Медичний четвер. Тривають ремонтні роботи у лікарні на Матейки. Там облаштовують новий під'їзд із хворими на COVID-19. Такий розподіл допоможе зменшити вірогідність зараження пацієнтів із хворобами, що не стосуються коронавірусної інфекції. Зараз проводяться роботи по новому під'їзду до нашого закладу, щоб заїзд був з вулиці Матейки зразу сюди. Спеціально роблять пандус. Виїзд буде там, тобто буде такий односторонній рух, щоб ніхто нікому не заважав. Пандус для важкохворих, для каталожних хворих, щоб можна було під'їхати зразу у діагностичне відділення. Роботи із облаштування додаткового під'їзду до лікарні тривають вже декілька тижнів. Завершити все мають на початку травня. Роботи активно тривають. Надіюсь, тиждень-півтора. Роботи будуть завершені, медики зможуть скористатися цим ходом. Ми повинні розуміти, що насправді ця біда надовго, і тому ми повинні бути максимально готові, в тому числі такими організаційними заходами, тобто заходами, які, напевно, потрібно було зробити раніше, але краще пізно, чим ніколи. Роботи проводяться згідно з усіма вимогами. І хоча лікарня не була пристосована до прийому пацієнтів із коронавірусом, міська влада, меценати та волонтери згуртувалися у боротьбі проти вірусу та допомагають лікарням медикаментами, засобами захисту та іншими речами.